Через російську агресію український агросектор вперше за багато років в 2022-му показав падіння виробництва. Як відновлюватиметься сільське господарство, що для цього треба зробити, поговоримо із першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України Тарасом Висоцьким. Пане Тарасе, вітаю вас. Вітаю. Скільки часу треба агросектору для того, аби відновитися хоча б від першого року війни? Що буде в другому, ми не знаємо. Фактично, аграрний сектор, він є багатогалузевий, тому час відновлення буде залежати від напрямку. Звісно, що найшвидший цикл в рослинництві і в таких напрямках, як птахівництво, наприклад, тваринництво. Разом з тим, розмінування – це є досить складна процедура. Тому, якщо скласти всі фактори, то, на жаль, відновлення займе мінімум близько 2-3 років, в залежності від типу виробництва, для того, щоб досягнути показників довоєнних часів. Ну, зрозуміло, що через те, що поля заміновані, частина взагалі в окупації, падає і площа, яку аграрії можуть засіяти. Наскільки зменшилися площі під озимими? І які причини цього, окрім того, що я вже сказала, заміноване і просто неможливо отримати доступ до поля? Якщо ми подивимося на площі, які фактично мужні аграрії відсіяли в поточному році, вони дійсно зменшилися в порівнянні з 2021 році, та зменшення склало близько 40%. Основний фактор ви озвучили, це, на жаль, продовження тимчасової окупації певних територій і замінування суттєве, перш за все, на Харківщині та деокупованій Херсонщині. Але також цього року осінні погодні умови були не зовсім сприятливі для посіву. Тому вони також зробили свій внесок в зменшення посівних площ. Більшість – це все-таки через військові дії, а приблизно 1/3 не досіяли через несприятливі погодні умови. А фінансова неспроможність є через серед цих факторів зменшення площ аграріїв? Звісно, що зменшення цін, дорога логістика, інші фактори впливають, але з усіх перелічених фінансово на останньому місці, оскільки озимі культури, вони простіші вирощувані, і все-таки фінансові ресурси для їх посіву аграрії б знайшли, якби не війна, тимчасова окупація та погодній фактор. Але частково, близько 5%, зменшилися, в тому числі, через фінансову скрут. Угу. Ну, і українське військове командування попереджає про те, що може бути повторний наступ росіян, зокрема, із півночі. Як це впливає на плани аграріїв щодо весняних польових робіт? Весна 2022 року показала, що, незважаючи на повномасштабну агресію Росії, українські фермери всіх у точках, де це було можливо, продовжували роботу. Тому, якщо ми говоримо про підготовку, то вона не зупиняється. Зібрані інформація про посівні площі потенційні показує, що аграрії готуються відсіяти скрізь, де можливо, в тому числі надіються на розмінування. Все-таки є віра в Збройні сили України, в те, що вони зможуть захистити в усіх куточках, тому ця віра дозволяє аграріям зараз готуватися на посів максимально можливих площ уже цієї весни. Тобто немає таких страхів, що посіємо, потім не зможемо зібрати і через це взагалі відмовляються від роботи, так? Наразі таких страхів немає. І знову ж, аграрії, вони показали в поточному році, що вони навіть під обстрілами продовжували відповідні польові роботи. Тому вже, на жаль, негативний досвід 2021-2022 року налаштовує аграріїв, що треба працювати до останнього і вірити в Збройні сили України. З рослинництвом зрозуміло. От як щодо тваринництва, як ферми зараз виживають під час відключень світла? В багатьох випадках це є критичним. Тому тут є декілька стратегій. Одна з них – це максимальне забезпечення генераторами. Також міністерство наразі приймає заявки, в тому числі від тваринницьких ферм, для включення в перелік критичної інфраструктури.
Дуже важливо забезпечити електроенергію всі виробничі цикли. Але практика показує, що роботи на генераторах, на жаль, є дорожчою, ніж за звичайних умов. Тому частково це може впливати на собівартість. Не критично. Ми порахували, що це близько 3-5%, але цей вплив є. Наразі ми бачимо, що незважаючи на такий енергетичний тероризм, суттєвого зменшення виробництва за ці декілька останніх місяців не відбувалося, що є підтвердженням, що більшість аграріїв переналаштувалися на ці скрутні роботу в цих умовах, але все ж таки її продовжують. Зрозуміло, і з ваших відповідей я роблю висновок, що загрози продовольчій безпеці України немає. Аграрії працюють, фермери працюють заради того, аби у всіх нас були продукти. Дякую дуже, що долучилися. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку. І рухаємося далі.